Контроль за переказами з карти на карту ще більше виросте. Міністерство фінансів затвердило порядок обміну інформацією між Держфінмоніторингом та податковою. Тобто тепер внаслідок блокування банком чи новою поштою інформація буде у Фінмоніторингу, який в свою чергу обміняється даними з податковою, яка зможе ставити питання сплати або не сплати податків. Наприклад, у першому пункті 3 розділу нового порядку обміну інформації вказано, що Держфінмоніторинг у разі необхідності формує та подає до ДПС в електронній формі запити на отримання інформації щодо джерел та суми доходів. Одним словом, зараз це все детально проговоримо та поясню вам можливі наслідки цього документу. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу, в тому числі із питань щодо проходження фінансового моніторингу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на відео. 31 серпня 2023 року Міністерство фінансів затверджує своїм наказом новий порядок, який має довгу назву – порядок електронної взаємодії інформаційних систем Державної податкової служби України та Державної служби фінансового моніторингу України щодо надання інформації про доходи фізичних осіб, необхідної для запобігання та протидії легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, а також фінансування тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Законодавство про фінансовий моніторинг має дуже страшні та епічні назви, де згадується і тероризм, і зброя масового знищення, але досить часто від цього страждає пересічний громадянин, який намагається використовувати свою звичайну карточку для переказів. Ми використовуємо картки банків для переказів родичам, для отримання переказів за продані товари, для купівлі чи продажі криптовалюти, для оплат за товари в інтернеті і багато інших побутових операцій. Проте, згідно актуального законодавства, як ми вже з вами неодноразово обговорювали у моїх роликах, велика кількість таких платежів не зовсім відповідає податковому кодексу, податковому законодавству, і якщо фінансова організація почне детально перевіряти та розпитувати про суть цього платежу, а ви не зможете її підтвердити, може відбутися блокування такого рахунку. За 2022 рік Держфінмоніторинг зупинив таких непідтверджених платежів на рекордну гігантську суму у розмірі 7,7 мільярда гривень, але станом на той час Держфінмоніторинг не мав фізичного інструменту надати запит в податкову та запитатися, а чи сплачені податки з цих коштів. Звіту за 2023 рік від Держфінмоніторингу поки немає, але скоро вже кінець року і зможемо порівняти 2022 та 2023 рік у звітах. За звітом Держфінмоніторингу за 2022 рік хоч і відбулося блокування великої кількості переказів, але наслідки фактично окрім самого блокування не було. Згідно офіційного звіту інформація в податкову взагалі не подавалася, а серед 1 мільйона 179 тисяч блокувань лише 125 справ передали до Бюро економічної безпеки. Виглядає так, що за 2023 рік відбувалася суттєва підготовка до того, що у 2024 році звіт Держфінмоніторингу виглядав більш суворо і з численним інформуванням податківців про перекази з карти на карту, які не оподатковані, будемо слідкувати за ситуацією. Новозатверджений порядок Міністерства фінансів у першому розділі визначає, що суб'єктами інформаційних відносин тепер стають Державна податкова служба та Державний фінансовий моніторинг України, і це спрямовано на запобігання та протидію легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом, ну і також фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення під час надання інформації про доходи фізичних осіб. Тобто конструкція, коли банк чи нова пошта провели у вас фінансовий моніторинг, а якщо ви не змогли підтвердити походження своїх коштів, то далі ця інформація йде до другого рівня Державного фінмоніторингу, який вже далі аналізує інформацію та передає в податкову на підставі нового порядку чи в інші контролюючі органи, буде набирати щораз тим більше обороту та є очевидною тенденцією, яку потрібно усвідомлювати на сьогоднішній момент. Як взагалі буде опрацьовуватися інформація Держфінмоніторингом тепер в реаліях нового порядку? Давайте собі уявимо, що банк помітив у вас оборот 500 тисяч гривень. Запитав у вас, а підтвердіть, будь ласка, звідки у вас ці кошти, а ви не змогли надати якихось конкретних документів, або навіть якщо і надали документи, вони не переконали банк. Справді, банк не має права передати напряму цю інформацію в податкову, діє банківська таємниця, її ніхто не скасував, але зобов'язаний повідомити Держфінмоніторинг про
про таке блокування та суть заблокованої операції. Тепер, згідно пункту 1 розділу 3 порядку обміну інформацією між фінмоніторингом та ДПС, буде надіслано в електронній формі запит до податкової, де фінмоніторинг запитає в податкової про відомі їм джерела та суми доходів, нарахованих на користь фізособи. Загальну суму річного доходу, задекларованого фізособою в декларації про майновий стан та доходи, а також суми сплачених податків податковими агентами і, крім того, суми сплаченого податку на дохід та військового збору такими фізичними особами. Податкова, очевидно, буде брати інформацію зі своїх реєстрів і надавати фінмоніторинг, де все чітко буде видно, з чого платились податки. Наприклад, Ванбанк заблокував переказ на суму 500 тисяч гривень, передав цю інформацію в Держфінмоніторинг, а фінмоніторинг запитав в податкової, на яку суму ви взагалі платили податки за конкретний період, і побачить, що, наприклад, в податковій ви заплатили податки всього на 200 тисяч, а отже, ті додаткові 300 тисяч, які у вас є, це потенційна сума, з якої не сплачено податок. Вже цю опрацьовану інформацію фінмоніторинг надсилає в податкову про те, що, ймовірно, є 300 тисяч, які є неоподаткованими по конкретному податковому номері, ну і далі податкова буде надсилати лист фізособі з обов'язком заплатити податок та задекларувати незадекларовані кошти. Все це, скоріш за все, нас чекає вже найближчим часом, тому обов'язково оптимізуйте та стежте за коректністю своїх переказів з карти на карту. До речі, 5 жовтня податківці повідомили, що по декількох обласних центрах провели рейди і активно виявляли серію незареєстрованих підприємців. У Дніпропетровській області встановили факт торгівлі без документів. На Івано-Франківщині виявлено тіньовий обмін валют. У Хмельницькій області виявлено торгівлю в мережі інтернет без реєстрації. В столиці виявлено нелегальну торгову мережу. В Кіровоградській області виявлено незаконний обмін іноземної валюти. Всі ці прес-релізи активно з'являються на сайті податківців різних областей. Наскільки це виявлені реальні правопорушення, а не просто масова інформаційна кампанія, покаже насправді час. Проте висновок кожен підприємець має для себе усвідомити наступний, що чим безпечніше та прозоріше налаштована ваша бізнес-структура та бізнес-процеси, тим спокійніше можна працювати. Звичайно, навіть якщо оптимізуєте щось, це потрібно робити досить грамотно. Тим не менше, не переключайтесь, одразу нажимайте на моє наступне відео для того, щоб ще більше розібратися із питанням фінансового моніторингу. Впевнений, воно буде для вас корисним. Побачимось в наступному ролику.